Акафист страстям Христовим Господь взяв на себе наші гріхи і всі болі, і муки, і ужаси богоотступлення претерпів, бо іменно гріх і смерть одлучає нас від Бога. Тому страсті Христові є образ страстей для нас. Апостол Павел так і каже: «Я не хочу більше імати точую Христа розп'ятого, а весь світ для мене ніч не стоїть. Для мене світ розп'ятий, і я для світа». Так християни відсікають себе від цього міра. Мір завлікає сюди, чим поскорше. Ну йдіть сюди, потанцювати, поспівати. Ідіть сюди, то і так нам добре. Що ж ви такі одорвалися від земних благ? У відповідь православні кажуть: ні, ми не оторвалися від благ. Ми просто знаємося правильніше користувати тими благами, котрі Бог нам подарував. Бо ми їду не перетворюємо в об'їдення, пиття не перетворюємо в п'янку, одежду не перетворюємо у моди. І багатство дарується від Бога нам для життя, не перетворюємо його в ідола, щоб раді того багатства лишитися все на світі і жони, і друзів, і знайомих, наконець, і церкви Христової. Да, ми теж знаємося радувати, но любов наша християнська і сім'ї наші християнські, а мир предлагає варіант другий. Свободна любов, блуд, нечистота. І то, що наші люди ганьбляться, бо чоловік має якийсь конфлікт або інцидент у житті, та спрячеться і не вспоминає, що же грішники і артисти роблять, по 5 разів женять, віддаються, а вказують то по телевізору, а всі остальні не церковні, так, то дивляться, голодні от такого. Вот почому кажемо мірові: ти мір не знаєш пользуватися тим, що Бог нам подарував. Ми хочемо, щоб їду не перетворити на об'їдення. Для цього существують наші пости. Не тому Бог каже, що не їжте молочне і м'ясне, що не вистачає продуктів в магазині, а тому, що для нас це краще тренуватися. Якщо ти упражняєш себе в воздержании в пищі, в питьї, то это воздержание, эта тренировка переходить плавно на чувства. Чоловік починає управляти собою своїми чувствами. Хочу пити, но почекаю. Мені потрібно, но я знайду час, щоб не піти путем преступления, а піти законним путем. І так християни разительно відрізняються від людей цього світа. Просто разительно. Но цей світ не хоче, абися дуже відділяв. Він старається середину між вірою в Бога і безбожієм стерти. Щоб непонятно було, де починається релігія в Бога, а де починається безбоженство. Ми постійно говоримо, і на нас завжди коли сердять, но ми кажемо, що коли говоримо за унію, або за секту, за латинську віру, ми не критикуємо їх віру. Ми говоримо про формат, як вони появилися. Так латинська церква появилася після того, як відкололася від восточної православної. А коли відкололася, то все втратила старое. Вот і формат. Да, римокатолики можуть казати, і наша віра добра. Ми не говоримо за віру. Ми кажемо, як це появила. Ми не говоримо, що унія плюс це мінус. Ми говоримо, що формат її появився, коли латиняни забили в середу православних некої чужородної. І тепер, отколи унія є, не є міра між людьми. І ще славнозвісний Шевченко писав, що коли ще ми були прості та й не було унії, то мися братали з вольними ляхами. А прийшла унія, і ксьондзи запалили наш тихий край, і почалася війна, лялася кров, і тече, і іде кров і донині. Коли говоримо, що іменно хто придумав той формат, щоб забити у середину на кухню
де варить їсти жона, забити туди ще одну жону, похожу на жону, но чужу, і там не буде мира. Значить, люди розкусили формат і один, і другий, отвергли. Наконець, перед пришествием антихристовим, сатана придумав ще один формат, но вже не унію, не секту православних. В Україні 3 православні були. Тепер появилася 4-та, і вона вдруг захотіла над усіма вказати, що сама головна і силою власті має ці люди приступити до неї. Так віра в Бога – це свободний вибір, це лічний вибір, а не якийсь приказ. Так, ми порозуміли, що появився ще один формат. Для чого? Аби опять кров текла, аби опять не було мира, аби не було порозуміння, бо не було мира. Но люди і це обходять. Казали так, придумали собі, та найся молять, но найлиш не лізуть до нас. Но ми кажемо, Господи, і співаємо в акафисті, Господи, я, як ніхто другий, гріхами своїми, роблю тяжішим Твій хрест. Поможи мені не робити тих гріхов. А в часи напасті, коли нас нападають, то іменно на страсті Христову ми споминаємо, що в цьому мірі ліпше пострадати від того міра, чим носити якісь медалі від того міра. Лучше в цьому мірі, щоб мір зафіксував, що він тебе не любить, що ти не від міра сього, бо тоді це візитна карточка у Царство Божє. Бо так і сказано, що Царство Божє вийдуть люди, котрі не від міра сього, вони тут жили плотію, но духом і серцем принадлежать небу, небесному Єрусалиму, страсті Христові. Ведь так, коли казали, а може другим путем було спасти род людський, може не треба було таку велику жертву, може було просто по-протестантськи розкидати у кожний двір по Біблії, найся спасають. Но відповідь дають і лікарі. Скільки ти не читай книжку про апендицит, його треба не читати, а різати. А хто не піде тобі проповідник, погладиме твій животик, то й треба лікаря, а треба різати апендицит. І є такі вещі, коли чоловік розуміє, то через страдання. Іменно коли вийшов у нас гріх через Адама і Єву, то вірус гріха все наробив біди. Ведь коли ми отримуємо вірус грипа, простенького грипа, і ми що маємо? Температура, болезні всякі, потім найстрашніше не сам грип, а його послідствия. І от ми розуміємо, що таке болезні. І так, іноді і нам треба пострадати, щоб порозуміти, що тільки через страдання ми розуміємо подвиг Христа Ісуса. Другого путя не було. Откуда сатана міг знати, то, що він совершив, понудив книжників і фарисеїв, щоб Ісуса розп'яли, совершилося діло спасіння на кресті. І позорне орудіє казні крест перетворився на всемірний жертвенник, животворящий крест Господній. Вот этого сатана не догадувався, не знав. Вот почему. І ми, стоя у креста Ісуса розп'ятого, знаємо, то крест Господній, і на ньому плоди висящі, тіло і кров Христова, і є повернено нам Божоє благословення, котрого лишився Адам і Єва у раю. А то, що іного путя не було, так рішила премудра Свята Троїця. Бог явив таке діло. 3 ангели явилися з неба до Авраама колись у Маврійського дуба, недавно впав. І там Бог явився у виді 3 ангелів. І то стало основанням для ікони Святої Троїці. І так ми сьогодні розсуждаємо. Бог мудро пішов, щоб в цьому мірі обійти препятствия, подарувати людям спасіння. От маленької дитиночки до старця кожен може казати: Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Я тут на землі маю бути і добрий сім'янин, виростити дітей, дочекатися внуків, правнуків. Зі сторони держави бути добрим громадянином, щоб тут на місці бути прилежним, трудолюбивим, законопослушним. Но завжди пам'ятати, що наша прописка головна
на небесі, у Царстві Божім. Господи Ісусе Христе, Боже розп'ятий на кресті, благослови наших людей, щоб і тут на землі ми помнили нашу прописку не тільки земну, котру теж сокотиме, но й прописку небесну, і книгу жизни, в котрій всі наші гріхи записані. І ліпше би їх, доки ми на землі, стирати тут, ось вони там і стерли, щоб на страшному суді потім ми оказалися чисті, благословенні і получили би ми від Бога призов простий і ясний. Прийдіть, благословенні Отца Мого, наслідуйте царству, уготованою от служения мира. Аминь.